понад 1000 новоспечених магістрів. У Луцькому національному технічному університеті 20 січня відбувається урочисте вручення дипломів випускникам. Ви ж поки підписуйтесь на наш телеканал у соцмережах, аби нічого не пропускати, а ми ж ідемо, завітаємо на захід. У святкових мантіях та повні натхнення. Цього року випускників Луцького національного технічного університету багацько. Серед них і Андрій. Випускник каже, пішов здобувати ступінь магістра після того, як успішно вивчився на бакалавра. Усю освіту юнак вирішив здобувати в ЛНТУ. І впевнений, що з набутими тут знаннями успішно реалізується в омріяній професії. Закінчив факультет аграрних технологій та екології, магістр. Хороші спогади залишилися після навчання за скільки багато років. І з хорошими викладачами було добре працювати, вчитися. Багато чого хорошого навчили і залишиться на майбутнє. Диплом маємо навчання, маємо трошки практики, працюємо в сфері сільського господарства, маємо статом, працюємо в фермерське господарство Волинь, розвиваємо агробізнес. Також щаслива отримати диплом магістра і сьогоднішня випускниця Оксана. Дівчина успішно закінчила університет за спеціальністю харчові технології та господарство. Це вже друга моя освіта. Першу освіту ще отримала 10 років тому, тому це ніби було так щось нове. Відчути себе студенткою, але цікаво. Я на заочному навчалася, але все одно це було дуже цікаво і, скажімо, дізналася для себе багато нового, відчула себе студенткою по-новому. І можу сказати одне, дякую цьому університету, цьому навчальному закладу за ці півтора року навчання. А перша освіта у вас була інша якась? Так, перша моя була освіта юридична, я навчалась в Києві, так, це зовсім інша, але оскільки 8 років тому я стала кондитером і захотіла ще також підтвердити свої знання вищою освітою, саме ступенем магістра, тому вирішила навчатися знову. Також серед випускників є і військовослужбовці, деякі змогли завітати на вручення дипломів. Втім, більшість залишилась на фронті боронити нашу державу від окупантів. Усього Луцький національний технічний університет випустив 1250 магістрів. Тож Україна має світле майбутнє. І така велика кількість випускників – лише черговий тому доказ.